Всім привіт! Я дуже давно не виходив на зв'язок і сьогодні вирішив, зараз їду з мамою в торговий центр і думаю, щось таке зняти, бо я вже давно нічого не знімав, то думаю, щось таке мінімальне, чисто сьогодні в планах. Поїхати в ТЦ, купити щось похавати і зайти на міні-шопінг і все. Так що думаю, щось вам буду помаленьку чотирки показувати. Слідкуйте, побачимось. Коротше, дуже максимально спонтанний блог. Я навіть думав, на якій мові знімати, на українській чи на англійській, але все-таки вирішив знімати на українській, тому що на українській мові все-таки можу бути більш експресивний. Надіюсь, згодом на англійській буду так само експресивний, але все рівно на рідній мові якось краще висловлююсь. Я взагалі думав, що я вже в Австралії майже 9 місяців і досі нічого толком не знімав. Не показував вам, що взагалі тут як. І навіть ні в інстаграмі постів, нічого. Тому думаю, що вже час якось вас трошки познайомити з Австралією. Я не знаю, чи я цей формат буду підтримувати. Якщо чесно, я пару ідей накидав. Думаю, вам зайде. Коротше, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, якісь свої рекомендації вносіть. Австралія вже, надіюсь, повертається до нормального життя. Локдауни тут дуже затягнулись. Просто я це, якщо чесно, не дуже підтримую. Але тим не менш, все рівно людей не стримати, тим паче вже наступає літо, погода в рази краще, набагато тепліше, і люди не будуть вдома сидіти точно, тому надіюсь, що тут ще буквально пару тижнів, може до 2 місяців, я дуже надіюсь, що все повернеться в нормальне русло. Ці маски вже, чесно, замахали. І заходимо зараз всередину, щось взяти покушати. Заскочили в супермаркет, теж вам покажу, що тут як. Але я це планував знімати в іншому влозі, якщо чесно. Не тут. Що по сиру? То 35 гривень. Сьогодні не день шопінгу, але треба чисто по мелочі купити. Я собі хочу протеїн тут взяти. Да, я знаю, що це не спеціалізований заклад для купівлі спортпіту. Але нормальна тема, мене чисто в тонусі тримати, тому що в зал не ходжу, бо зали закриті. Трохи спортом займаюсь вдома, типу віджимаюсь і кардіо роблю, так що протеїн не завадить, так сказати. Прийшов собі протеїн купити, і ціни подорожчали, капець просто. Я брав його за $24. Так що сьогодні я візьму... Ну, я сьогодні спробую новий, в общем, оце я спробую. Ще не знаю, що це, ніколи не брав. Побачимо, в общем. Такий джентльменський набір. Прот, манго слайси, авокадо. Ну, все, це, в принципі, був такий бистрий шопінг. Зараз сідемо вже на чекаут. Зразу, певно, тут станемо. Ставлю це. Що тут у нас? KitKat долар, Snickers долар. Коротше, 19 гривень, по суті. Паркуємо сумку. Так, то наша сумочка. І погнали. А, кава, мамо. Наше любиме місце. Місце, щоб взяти каву. Вже навіть знають замовлення, що постійно беремо 2 американи з молоком. От це місце. 3,70 маленька. Це, в общем, десь 70 гривень. Звичайно, Starbucks. Що тут? Нікого нема. А ні, дивись, є. Самий популярний плейс – це оце. Sushi Hub. Це просто капець, що тут. Опорто, я не знаю, що це таке. Тут у нас шавуха. І самий любимий заклад – це, звичайно, тут. Тому... Все, забрали вже. Я забрав свою хавку. Все, йдемо на парковку вже. Звичайно, хочу сказати, що людей так мало і маленька двіжуха із-за того, що локдаун,
це безкінечна тема, але як я казав раніше, що я надіюсь, що це вже скоро закінчиться. Мам, вам є що сказати чи ні? Ви з мною погоджуєтесь, як обично, це дуже добре. І я собі взяв таку страву, мама вже доїдає суші, я ще навіть не почав. А я взяв собі рис з куркою, з овочами і з кешю. В принципі, класний мікс, ситний, коштує $12, якщо це перевести на український, то це 230 гривень, мені здається. Коротше, це певно посьогодні. Це все по влогу сьогоднішньому. Не знаю, що з того вийде, скліпаю, і я буду старатися вписуватись в коротенькі влоги, десь до 5 хвилинок, сильно не затягувати. Так що зараз ми вже їдемо назад додому, впорлись буквально за годинку. Якщо вам такі формати заходять, то кажіть, що люди знають, підписуйтесь лайками, кажіть, то і все, я буду собі знати. Дякую за увагу і до зустрічі в наступному влозі.